А яка смачна їжа без келиха вина? У місті Сан-Франциско зародилася нова мода – міські виноробні. Тепер, аби виробляти власне вино, зовсім не потрібно володіти виноградником у долині Напа чи Сонома. Міські мешканці купують виноград у фермерських господарств, що знаходяться по сусідству, та роблять своє власне вино у невеликих обсягах. У Крашпет, модній виноробній у центрі міста Сан-Франциско, розпочався новий сезон. Свіжозібраний виноград був тільки що доставлений, і брати Мет та Енді Арманіно заходилися чавити з нього вино. 5 років тому вони починали з пари бочок для власного споживання, а зараз запустили власну марку вина – підвали родини Арманіно. Наша мама була шеф-поваром ресторану, і вишукана їжа та вино завжди були частиною нашого дитинства. Коли Крашпет відкрився, здійснилася наша мрія – робити власне вино у невеликих обсягах. Після того, як виноград сорту Піно Нуар сортується вручну, його спрямовують до конвейеру, де він чавиться, а ягоди відділяються від лози. Воно тут роблять або приватні особи, або групи. Клієнти платять від 5,5 до майже 11 тисяч доларів за барель. До переліку послуг виноробні входять сам виноград, виробництво вина, розливання по пляшках, виробництво та наклеювання етикеток. Більшість виноробень не розраховані на виробництво вина у маленьких обсягах. Ми витратили чимало часу, аби розробити систему, яка дозволяє обмежитися навіть давленням винограду для чверті бареля. Ми майже 4 роки розробляли комп'ютерну програму Крашпет, яка дозволяє використовувати відеокамери, а також робити все, що необхідно без того, аби володіти виноробнею чи витрачати великі гроші на транспортування з долини Напа чи Сонома. Після сортування та витискання виноградних ягід вони змішуються з дріжджами і починається процес ферментації. Ми додали до цього барелю дріжджі кілька годин тому, і тепер починається процес ферментації винограду сорту Піно Нуар. Ви можете побачити, що вуглекислий газ тільки починає пінити виноград, але завтра всі ці шкірки виноградин піднімуться десь на 20 сантиметрів під дією вуглекислого газу. І тут я почну їх штовхати на дно, намагаючись дістати колір та смак зі шкірок. Завтра процес виглядатиме яскравіше. Процес ферментації займає всього кілька тижнів. Потім вино розливається по бочках та дозріває. Спеціальні штрих-коди допомагають працівникам виноробні слідкувати, де чия бочка. Деякі любителі виноробства хочуть бути залучені до процесу на кожному етапі, інші залишають справу професіоналам та насолоджуються виглядом пляшки з їхнім іменем на етикетці. Ті, хто знаходиться далеко, можуть спостерігати за процесом по інтернету та додавати свої коментарі до інтернет-сайту виноробні. Дозрівання вина триває приблизно рік. Потім до кожної пляшки додається хімічна речовина арго, аби витиснути кисень та уникнути окислення вина. Вони розливаються по пляшках, які закриваються корком, і на них наклеюються етикетки, розроблені дизайнером окремо для кожного клієнта. Власне вино до свята? Тепер це може дозволити собі не лише багатії.